Не падати у воду, не їсти рибу та не причалювати до покинутих кораблів. Це перестороги для туристів, які зібралися до Чорнобиля, адже там уперше відкрили водні маршрути. Мальовничими річками і озерами Чорнобильської зони на каяку і катері та з дозиметром поплавав Борис Сачалко. Права, ліва, права. Чесно, це мій перший раз, коли я сижу в каяку, і було б не так цікаво, якби піді мною було яке-небудь Дніпро або Десна. А так, все набагато цікавіше. Я в Чорнобильській зоні. Дозиметр показує, радіації в річці Уж удвічі менше, ніж у Києві. Я розслабився, на воді трохи легко важив, крутився з мікрофоном, допоки мій гід мене не попередив. Ви знаєте, я гадаю, що тут краще не перевертатися, тому що радіонукліди все ж таки можуть бути на дні цих річок, але нічого страшного тут не буде. Це перший у зоні водний туристичний маршрут. Проїдемо закинутими селами, пропливемо, ми побачимо, коли вже вийдемо до Прип'яті, залишки кораблів, що приймали участь в ліквідації наслідків аварії, а ми побачимо колишню переправу міста Чорнобиль. Описувати каячний маршрут Чорнобилем словами неможливо. Це треба відчути, принаймні подивитися. Зараз підпливаємо з вами до залишків колишнього мосту. Його вже багато років немає, але бачите, такі стовпчики невеличкі залишилися. Прекрасно, прекрасно. Неймовірна чорнобильська зона. Це небо, ці дерева, все чудово. Передбачено, що в кожній туристичній каячній групі буде декілька гідів. Маршрут не фонить, не потребує спеціальної підготовки, хоча й довгий. Десь приблизно 20 кілометрів. 20 кілометрів ми можемо подолати за 2 годинки. А це ще один вид атракції у Чорнобильській зоні. По тутешніх річках і водоймах можна буде прокататися з вітерцем на моторній лодці. Тут класно те, що побачити те, що не можна побачити з дороги. Це паровий буксир початку 1900-х років. Він тут затонув і, в принципі, один з небагатьох суден, що залишився у досить непоганому стані. Тобто можна бачити його рубку, його механізми, там зберіглися ще житлові приміщення. Прямий дохід бюджету від подорожей до зони відчуження поки що оцінюють незначною сумою – трохи більше 200 тисяч доларів на рік. Загалом же в пошуках зони щороку туристи привозять Україні 10 мільйонів доларів. Це і готелі, і харчування, і оплата гідам. І з розширенням маршрутів сума має відчутно збільшитися. Щоб догодити найбагатшим туристам, навіть думають над індивідуальними маршрутами для приватних яхт. Наприклад, у вас є свій човен, і ви хотіли побачити зону відчуження на своїй лодці. Це також можливо. Ви отримуєте дозвіл з нашої. Ми допомагаємо вам отримати дозвіл. Та по пропрацьованих маршрутах ви маєте можливість відвідати зону відчуження. На юрбу журналістів вийшов подивитися пан Леонід. Він самосіл, народився тут і нині живе поруч із річкою. Показує свого човна. Він теж ходить тутешніми, поки що тихими водами. Можливості позбутися цієї тиші не боїться і навіть мріє. Каже, нехай хоч туристи вдихнуть життя у мертві чорнобильські місцини. Тільки за. І всі за. Не хвилюйтесь за це. Кожен захоче поїхати на річку. Ну, що там, кому там треба люди? Головне, щоб не пили горілки, да і все. Там все. А річка безпечна? Клас. Просто клас. Після всього сказаного і показаного, треба сказати, що існує одне велике але. Поки все це не працює. Питання запуску нових туристичних маршрутів – це, щоправда, питання кількох тижнів, допоки всі дозвільні органи не підпишуть всі дозвільні документи, власне, саме і тому, поки не називають і остаточну ціну на нові атракції у Чорнобилі. Борис Сачалко, Артур Торович, програма «Вікна», СТБ.